Київ, вересень 41-го року. У місті порядкують нацисти. Усі завмерли в передчутті невідомого. 28 вересня з'явилися оголошення, що наказували євреям наступного дня з документами і цінними речами з'явитись на збірний пункт неподалік Бабиного Яру. За невиконання – розстріл. Вони викликали тривогу, але не віщували невідворотньої біди. Два попередні роки Радянський Союз був союзником нацистів і мовчав про їхні злочини в Європі. Самі ж німці поширювали чутки про переселення євреїв до Палестини. Неподалік місця збору була залізнична станція. Йшли цілими родинами – з дітьми та старими. Натомість їх чекало пекло Бабиного Яру. Лише за два перші дні в Бабиному Яру нацисти розстріляли більше 33 тисяч київських євреїв. Конвеєр смерті працював до листопада 43-го року. Тут знайшли свій останній спочинок близько 100 тисяч. Євреї, роми, душевнохворі, військовополонені, українські націоналісти, радянські підпільники. Майже чверть населення окупованого Києва. Бабин Яр – це наша спільна пам'ять, наш спільний біль, наша спільна відповідальність перед майбутнім.